Вітаю глядачів Медіа Ай. Сьогодні я б хотіла поговорити про існуючі методи боротьби із наркоманією, про те, як в нашому місті проводиться профілактика та реабілітація наркозалежних. У нашій студії Ірина Куценко, член комісії з питань охорони здоров'я Одеської міськради. Ірина, скажіть, будь ласка, за вашими підрахунками взагалі, скільки людей в Одесі залежні від цієї недуги? Добрий день, студія, добрий день, глядачі. По-перше, на що треба зауважити, те, що у країні немає дійсної статистики наркозалежних осіб. Першими ми спробували це зробити, коли почали свою роботу з фаст-треком, де ми окунулися у те, що немає статистики, скільки наркозалежних, скільки з цих наркозалежних існує опіоїдно-залежних, скільки хімічно-залежних осіб, скільки вживають коноплю та легкі наркотики. Немає такої статистики. Тому, по-перше, з чого починали, це провели оцінку ситуації, де взяли всі дані, які є у Міністерства внутрішніх справ, у неприбуткових організацій, проводився цей аналіз міжнародними експертами, тому не було залежних людей, якими можна підписати статистику. І ми відштовхнулися від того, що статистика наркозалежних – це 22 тисячі осіб, оціночна кількість у місті Одесі. Те, що та статистика, яка написана у Міністерстві внутрішніх справ, то в Україні 690 тисяч осіб, які вживають наркотичні засоби у державі. Ну, це така статистика, яку написали милом по воді, бо вони беруть цю статистику від людей, які проводять крадіжки, які крадіжки за дози, знаходять з метадоном людей чи з іншими хімічними речовинами. Це не дійсна статистика. От, по-перше, що потрібно зробити у всій країні, у всій державі, це провести аналітичну ситуацію. Перше, це прекратити репресивну політику. Коли закінчиться репресивна політика з радянських часів, то тоді ми зможемо узнати, скільки ж дійсно людей, які вживають психотропні, хімічні речовини у державі. Ну, а яким чином це можна дізнатися? Він же сам не прийде, не скаже, я зловживаю наркотики. Це можна зробити. Ось, наприклад, я приведу вам приклад Швейцарію. Вони до 1985 року вели репресивну, також як і Радянський Союз, вели репресивну політику. І поліція вела репресивну політику. Але у 86-му році Джейкоб Хубер зі своєю неприбутковою організацією пропонував іншу політику для Національної поліції Швейцарії тоді. І вони спробували пілотний проєкт, де закінчилася репресивна політика щодо наркозалежних, вона залишилась тільки для дилерів або ті, хто розпространяють наркотики, а до наркозалежних осіб стали приймати принцип лікування. Тобто це наркозалежна особа, це особа, яка потребує лікування. Так же, як і особа, яка вживає алкоголь. Це залежні люди, це хвороба. Ось, по-перше, це поміняли менталітет в пілотному проєкті у деяких поліцейських. І першим це почала впровадити місто Берн, потім це запровадила Женева. І що вони? Шлях до шляху. От перший рік вони почали говорити, що це люди, які хворі. Другий рік вони стали працювати з суспільством, що якщо ви бачите хвору особу або ваш сусід хворіє на це, то вам потрібно подзвонити на гарячу лінію нашу неприбуткову організацію. Ми будемо працювати з цією особою і пропонуємо два шляхи. Або лікуватися, або вживати, але під контролем держави. Що це таке? Це замісна терапія. І в Швейцарії це вони перші навіть героїнотерапію спробували, але відказались від неї, бо побачили, що це не працює. І вони запровадили бупропіон, метадон, реабілітація
та комнати безпечного вживання. Вони мають, як і Америка, як і Канада, як Германія, вони мають комнати безпечного вживання, куди особа, яка не бажає залишити наркотики, вона приходить, вживає під наглядом медичних працівників, вона тестує те, що вона вживає, і якщо цей хімічний препарат він небезпечен для здоров'я, він відказується від нього, він указує на того дилера, де він купив, зразу ж проводяться санкції до цього дилера. У них є кафешопи, це називається, де можна придбати це, але вони знають, що це препарат, який не приведе до того, що людина помре від передозування. Але наш менталітет, менталітет нашої держави ще до цього не готов. І по-перше, що ми почали говорити з екрана в СМІ, на сесії міськради, о том, що люди, які вживають наркотики, це люди, які хворі, і їм потрібна допомога. І дуже образливо, коли людина лежить на вулиці, і ніхто не знає, від чого він лежить на цій дорозі, може у нього серце схватило, а може у нього сахарний діабет, а може це особа, яка у передозуванні, але ця особа чиясь дитина, чиїсь батько, і він потребує лікування. Ми почали цей шлях. Ми знаємо орієнтовану кількість, на що ми потрібно дивитися. Ми почали шлях від того, що є шлях замісної терапії у місті Одесі, є шлях реабілітації. Тобто ми пропонуємо у громадських організаціях, у спеціальних комнатах вона створена на Розумовському переулку, є комната замісної терапії, а також психологічна комната психологічної підтримки, де наркозалежні особи розмовляють з соціальними робітниками, де їм пропонують обрати шлях здорового життя. Але ніхто не давить на особу. Вона сама приймає рішення. Тому що ніхто не має права примусово говорити, типу, тобі потрібно покинути наркотики, а людина ще не готова до цього. Або йому потрібно, це ж фізіологічний процес, це залежність, це хвороба. І потрібно довгий час працювати з цією людиною. Тому у нас є така комната, де працюють з цими людьми. Також така комната зараз скоро буде вже відкрита у центрі його міста, де також неприбуткові організації будуть працювати з наркозалежними особами. От ви сказали про реабілітаційні центри, і вчора в нашому місті трапилась дійсно резонансна подія. Наші кореспонденти негайно виїхали до реабілітаційного центру. Я прошу зараз показати цей репортаж. Рано вранці із центру реабілітації наркозалежних забрали більше 20 пацієнтів. Семеро залишились. Зізнаються, спецпризначенці не пояснили мету свого візиту та вели себе доволі агресивно. Я проснувся раніше всіх і бачу вікна, вокруг дому бігають хлопці, починають бити скло, виламлювати двері без предупреждення, без нічого. От забіжали в дом, почали бить ребят. Они с ними как с животными обращались на самом деле. И испугались, потому что говорили, будешь указывать сопротивление, стрелять будем. Наводили оружие на людей. Ну, забрали телефоны, ребят позабирали, ключи позабирали от дома. Не знаю, остальные документы они в сейф нам вскрыли, забрали сейф. С сейфа все документы позабирали какие-то. Особенно они пытали, хто здесь по собственному желанию, хто не по собственному желанию. Обшуки проводились і у керівників громадської організації «12 кроків». Їм заборонили телефонувати адвокатам, хоча, за їх словами, усі необхідні документи у центрі реабілітації є. Ну, то, що люди тут працюють на законних основаннях, 100%, тому що я перевіряю документи і говорю завжди на робочій групі, що має бути в центрах реабілітації. Перше – це добровільне согласие человека на присутствие здесь. Депутатка каже, цей центр тісно співпрацює з міськрадою, а саме – із службою у справах дітей. Тобто батьки, чиї діти потрапили у халепу, можуть безкоштовно відправляти їх у цей центр. На яких підставах тут проводили обшуки, керівники не знають. Хочеться спочатку зрозуміти причину, хочеться зрозуміти, по якій причині взагалі відбувалося це все.
ну, заказ, не заказ, это трудно сейчас что-то отвечать. Вроде как знаю, что арестували директора центру. Дмитро не розуміє, чому спецпризначенці пов'язали його пацієнтів та так грубо із ними поводились. Тому обіцяє найближчим часом звернутись до суду. Адже під час обшуків, які проводились без пояснень, постраждали ще й пацієнти. Ірина, дуже цікаво дізнатись продовження цієї історії. Із центру реабілітації забрали більше 20 пацієнтів. Де вони взагалі зараз перебувають? Чи повернулись вони обратно? Із 20, яких забрали силою до відділу національної поліції, повернулися всі, окрім 3 осіб. Де знаходяться зараз 3 особи, ніхто не знає, бо батьки розшукує. І історія одної з дівчин, яка дуже плачевна, бо вона боялася вийти із центру, вона калічить себе, калічить людей, і вона дуже боялася передозування після того, як її забрали силою, та вона не повернулася. Та дуже цікаво те, що сьогодні я побачила репортаж, якийсь репортаж, мені скинули, я дивлюся, і там преподносять те, що багато осіб з тих, яких допрошували, запитували, ввели бесіду національна поліція, вони дали показання про те, що їх утримували силою. Я запитала особисто ребят, які повернулися, як це відбулося. Я приїхала та запитала, вас силою удержують тут у центрі? Як вони отримали ці показання? Одному з хлопців сказали, якщо ти зараз не скажеш, що не будеш працювати з нами, ти свідок, а станеш обвинуваченим. А це люди, які наркозалежні. Вони бояться поліції та репресивної політики, з якої ми почали. І іншому сказали, якщо ти не будеш працювати, зараз зламаємо 2 ребра. Ось ми також вчора спілкувались. Ми спілкувались до того, як поліція почала забирати, ну, усіх людей вивела. А дійсно, пацієнти кажуть, ми спочатку не хотіли сюди трапити, але за нас переживали родичі, вони турбували за наш стан, тому ми сюди приїхали зараз, ми не проти тут перебувати. Тим не менш, наскільки мені відомо, забрали особисті речі, телефони, гаманці. Як взагалі керівництво цього закладу буде реагувати? Чи будуть звертатись до суду, ось як нам сказав Сергій, чи якісь дії взагалі далі? Будуть ви особисто, можливо, щось робити, куди звертаєтесь, б'єте на спалах щодо цього? Ну, по-перше, я зробила свій депутатський запит на руководство Одеської області, Національної поліції в Одеській області, на БЕХа, щоб він відповів, чи законні це були методи Національної поліції щодо проведення слідчих дій. Тому що адвокат буде подавати і звертається зараз до суду за незаконні дії. Зараз йде боротьба за директора центру, це запорожець Олег. Він один залишився під арештом. На завтра повинен бути суд. І сьогодні всі громадські організації міста готують характеристики на цю особу. Міськрада, служба у справах дітей, внутрішня політика підготували листи подяки та благодарності за те, що вони працюють з залежними, співзалежними з містом, афганські організації, які разом у парках міста убирають ті шприци, які є в парках міста. Тому я дуже надіюсь, що люди, які будуть бачити цей репортаж, який ви зробили, ті репортажі, які зробила Національна поліція, або ті люди, які зробили заказ щодо цього реабілітаційного центру. Бо я знаю, що крім цього реабілітаційного центру, також інші реабілітаційні центри вчора були перевірені, це дуже грубо сказано. Незаконно проводився отакі слідчі дії в незаконному обігу. Та щодо того центру я нічого доброго сказати не можу. Бо той центр не приходить на робочі групи, зустрічі робочої групи. Той центр, дуже часто я бачу, що там є люди, які під психотропними речовинами бувають. Тобто я не можу відповідати за всі реабілітаційні центри. Але ті центри, які я знаю особисто, я хочу
стояти поряд з ними, де допомагати. Бо якщо центр реабілітації безкоштовно приймає мати, батько, чогось сина, доньку, і місто Любас чиновницьких структур дзвонить та каже, допоможіть, ми бачимо, лежить у лужі, у калюжі парень, та йому потрібна допомога, вони визивають скору допомогу, йому проводять медичні процедури, та він ночує у них у центрі, в них є такий корпус, де можуть бути люди, окрім тих, що знаходяться у центрі. Угу. І там ночують такі, така особа. Раніше були прийомники-розпреділителі, якщо пам'ятаєте, вони були при національній поліції, це було дуже зручно для всіх людей. Якщо люди були відповідальні за життя інших людей, вони бачили, що є якась беда, халепа, вони дзвонили у 102, 102 приїжджали, вони брали у прийомник-розпреділітель такий, людина ночувала там, потім вона приходила у себе та приймала рішення, як їй жити зараз. А зараз у державі нема такого, такої структури. Тому я дуже вдячна, що 12 кроків завжди допомагають, приймають молодіж, яка є у місті Одесі, яка трапилася з залежністю. Ви ось казали те, що, можливо, є якийсь замовник на це. Аби були, можливо, були якісь аж такі підстави для обшуку у цьому центрі? К сожалению, в нашей стране подставы могут нарисовать или придумать. Но так как думают, вот вилами пишут, раз давят на клиентов центра, раз заставляют приходить, говорят о том, что из свидетеля ты превратишься в обвиняемых директорам, сотрудникам. Это значит, нету доказательств, то они шукают, як силою примусити когось говорити те, що їм потрібно. І це порушення закону. Я проти такої роботи поліції, я проти такої роботи. Якщо ви проводите слідчі дії, проводите в рамках законодавства України. Є кримінально-процесуальний кодекс, є кримінальний кодекс, є закони України, є Конституція врешті-решт. Ніхто, ні поліція, ні депутати, ні громадяни не мають права порушувати. І от тоді ми станемо правовою державою. Тоді, коли всі будуть виконувати закони у державі. А якщо приходять і не дають права на правову допомогу, якщо кладуть людей, які хворі, лицом в пол, і направляють оружие на таких людей, які прийшов лікуватися, частина з них говорили батьки, частина прийшли самостійно, але ці люди вже лікуються. А от ти, три пацієнти, які не повернулись, яка взагалі доля невідома, яка небезпека криється для тих пацієнтів, які ось так ось не пройшли курс реабілітації та опиняються на вулиці? Ви бачили от собачку з репортажа, яку показали, яку поліція застрілити збиралася, і один із клієнтів центру прикрили собою, щоб він не вистріляв у собаку. Так ось Террі, його хазяїн умер від передозировки. І вона оказалась в центрі реабілітації. Так я вам скажу, що, к сожалению, з вопросами передозировки касається кожен наркозависимий чоловік. І це не вопрос того, що, ну, хтось там став наркозависимий. От кажуть, до тих пор, поки це не касається лично, або у друзів, або у знайомих. Я знаю людей, которые успешные, которые хорошие, с хорошей семьей, очень порядочные. Но эти люди погибли от передозировки. Они обращались в медицинские центры, где их прокапывали, где им оказывали просто услугу. Эти люди не хотели проходить 12-шаговую программу, где надо поменять особистість, повернутися до себе, бути людиною, як поважати суспільство, як поважати сам на себе. Бо перше, що переживає наркозалежна людина, це вона не поважає себе і вже розучилась любити себе. Потім вони розучаються любити мир. Потім становиться все равно вокруг. Вот это происходит с людьми. І це люди, діти, отцы, родители. И это окружающие. Мы не имеем права давать погибать этим людям.
Я дуже вдячна вам, що задали нас до студії. На жаль, часу вже немає, вимушена з вами прощатися. І нагадаю нашим телеглядачам, у мене в гостях була Ірина Куценко, член комісії з питань охорони здоров'я Одеської міської ради. Бережіть себе, звертайте увагу на близьких людей та залишайтесь з медіаінформ.